її вже відбудували, вона була зруйнована під час землетрусу. Як ви можете побачити, то кафе відчинені. Місцевий дантист. Це кумкват. Друзі, всім привіт! Сьогодні перший день Рамадану. Вітаю всіх, хто дотримується посту. Зараз я вам покажу, як виглядає Марракеш. Перший день Рамадану. Чи є тут відчинені ресторани. Ну, як ви можете побачити, то кафе відчинені. Туристам немає проблеми де поїсти. Але ми знаходимося поруч з Джема Ель-Фна. Це найвідоміша площа в Марракеші. Тому тут одні туристи. Життя, як бачите, кипить. Майже нічим не відрізняється від звичайного. Ось зазивали, стоять в ресторани. Люди обідають. Турист навіть не побачить різниці. Бачите, оця мечеть, її вже відбудували, вона була зруйнована під час землетрусу. Нарешті закінчують роботи. Ядки з фруктами, з фруктовими соками теж на місці, але деякі ось зачинені. Не всі відчинилися в день. Це ми вже вийшли на площу Джема Ель-Фна. Польська. До речі, фрукти, бачите, вони пластикові. Кажуть, Турція, Сирія. Ніхто не вгадає, що я з України. Це місцевий дантист. Закрив від мене щелепи.
на площі. Головне не наводити камеру на цих музикантів, тому що одразу прибіжуть, будуть просити гроші. Бо це і є їх робота. Вони тут стоять заради туристів, які їх фотографують і знімають. Якісь там шоу чую. А дивіться, як м'яч крутить. Вау! Це жінка, дівчина. Ось таке життя в Марракеші під час Рамадану. До речі, площу вже майже відремонтували. Закінчують роботи. Але я не розумію, що вони тут оновили, тому що мені здається, що просто плитку поміняли. Це шматки граніту. Ці мавпочки бідні. А ще там та гори граніту стоять. Con la bandera y con la meca. Це я йду на вихід з площі. Тут стоять карети, і від них не дуже приємний аромат. Тому будьте готові, коли заходите на площу з головного входу. Будьте готові до запахів. Тут, до речі, м'ята. М'ята і суха м'ята марокканська. Можна з собою додому забрати, готувати чай марокканський вдома. Гарні квіти продають. Кактуси, пальми. Ось такий гарний апельсин з фруктами, з плодами. І лимон. А це дуже гарно жасмин. Жасмин, різновид жасмину жовтого кольору. Дуже пахучий. А це кумкват. Так, друзі, ось такий Марракеш під час Рамадану. Як бачите, для туристів нічого не змінюється. Тому
робіть висновки, варто їхати чи не варто. Погода зараз класна, плюс 20-25, дощів вже немає. Все Марокко гарне, зелене, повітря чисте, кришталеве, свіже. Так що, друзі, запрошую вас. Марокко – це та країна, яку варто відвідати. Багато чого цікавого. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, гарного місяця Рамадан. І зустрінемось у нових відео.